Французька компанія у сфері оборони Некста значно прискорила виробництво самохідних артилерійських систем Сизар. На даний момент підприємство досягло 6 одиниць щомісяця і розглядає можливість подальшого підвищення цього показника. Про це повідомляє французьке видання Challenges. 16 жовтня міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Відвідав завод КНДС Некстеуруані, де було виготовлено шість недавно збудованих самохідних артилерійських систем Сизар. Міністр відзначив, що завдяки переходу підприємства до військової економіки, цикл виготовлення самохідної артилерійської системи скоротився вдвічі з 30 до 15 місяців. У той же час річна продуктивність, яка історично становила дві одиниці на місяць, Зросла до чотирьох самохідних артилерійських систем на місяць протягом 2022 року і зараз досягла шести одиниць на місяць. Якщо замовлення продовжить надходити, ми можемо розглянути можливість підвищення обсягів до восьми одиниць на місяць вже в 2024 році, сказав генеральний директор Нексте Ніколас Шамусі. В рамках так званого переходу підприємства до військової економіки Некста завчасно закупила сировину на суму 300 мільйонів євро, щоб уникнути можливих перебоїв у постачанні. Також на власні кошти, без очікування замовлень, було запущено виробництво понад десятьох самохідних артилерійських систем СИЗАР. Нагадаємо, в початку жовтня Франція оголосила про свій намір передати Україні ще шість самохідних артилерійських систем Сизар. Це було оголошено в рамках візиту міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню до Києва. Крім того, було укладено угоду про обслуговування самохідних артилерійських систем СИЗР та виробництво деяких компонентів для них на одному з українських підприємств. Під час візиту французького міністра Лекорню до України було укладено низку контрактів, угод про намір або меморандумів про взаєморозуміння з українськими виробниками оборонної продукції. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!